Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка посилочки з AliExpress. В цьому кульочку мають бути пульсоксиметри. Давайте зараз відкриємо цю посилочку і потім вже більш докладно поговоримо, що воно таке і навіщо воно потрібне. Все, кульочок пустий, більше тут нічого немає. І так, замовив я 4 пульсоксиметра і в комплекті також 4 мішочка для зберігання цих пульсиметрів. І тепер більш докладно про сам пульсоксиметр. Про цей прилад до пандемії з COVID-19 прості громадяни навіть і не знали. На даний момент ситуація змінилася. Його просто змітає з полиць аптек, він став досить популярним, незважаючи на те, що ціна самого дешевого стартує від 400 гривень. В Китаї він коштує значно дешевше, самий простенький варіант 150 гривень. І там далі пішли вже, наприклад, ось цей із таким мішечком буде коштувати вам 200 гривень. Ну плюс там пару 20 гривень чи 30 за пересилочку. Давайте зараз розпакуємо, подивимося комплектацію. В комплекті у нас сам пульс-оксиметр, ремішочок для переносочки, і, я так розумію, має бути якась інструкція. Інструкція є повністю на англійській мові. Цей пульсоксиметр потрібен для того, щоб вимірювати рівень пульсу, і саме основне – це рівень кисню в крові. Оскільки вірус COVID-19 вражає легені, і якщо у вас вже він є, то відповідно рівень кисню у крові буде зменшуватися. Цей пульсоксиметр дозволяє в домашній обстановці контролювати рівень кисню в крові, і в випадку, якщо рівень кисню понижається, то завчасно звернутися до лікаря для більш детального обстеження. Ну а тепер давайте поставимо сюди батареєчки і подивимося, як він буде працювати і чи буде працювати взагалі. Для його живлення потрібні дві батареєчки типу 3А. На пульсоксиметрі всього-навсього одна кнопочка, вона служить для його вмикання. Вимикається він автоматично через 5 секунд в цілях економії заряду батареєчок. Перед тим, як робити вимірювання, є пара важливих моментів. По-перше, руки у вас мають бути теплими. Не варто прийти з вулиці, з мороза і пхати сюди пальчик. Він або взагалі нічого не покаже, або покаже неправдиві значення. По-друге, на тій руці, на якій ви будете міряти, не має бути одягу з резиночками, які можуть передавлювати руку. Також на нігтях не має бути абсолютно ніякого лаку, тим паче темного. І накладних нігтів, тому що принцип дії цього пульсоксиметра, він просвічує палець наскрізь, а відповідно накладні нігті і темний лак перешкоджають проходженню світла і, відповідно, показання будуть неправильними. Тому варто хоча б на одному пальчику зняти манікюр, щоб робити на ньому вимірювання. Якщо вже вам дуже шкода свого манікюру, то можете ложити пальчик не так, а спробувати покласти його боком. Показання практично показують такі самі, але все ж таки рекомендується ложити пальчик так. І обов'язково пальчик ложити подушечкою на датчик. Тому що тут є приймач і є передатчик. Дивіться, я зараз вмикаю пульсоксиметр. Як ми бачимо, ось тут датчик, який випромінює світло. А тут, відповідно, знаходиться приймач.
Подушечку пальця потрібно ложити на датчик, який випромінює світло. Давайте зараз це зробимо і вмикаємо пульсоксиметр. Як ми бачимо, внизу побігла червона кардіограмочка, він почав вимірювання. Зазвичай через 10-15 секунд, інколи може й довше, він видасть наші результати. І ось наші результати. Жовтеньким показується рівень кисню в крові 98% і справа зелененьким пульс 66 ударів. В залежності від того, на який палець ви наділи пульсоксиметр, ви можете оцією кнопочкою повертати зображення так, як вам зручно буде зчитувати показання. Коли ви витягуєте пальчик, показання зникають і через 5 секунд він вимикається. Зараз я спробую поставити пальчик боком. Обов'язково потрібно ставити на датчик. І перевіримо, чи він покаже так результат. Він почав вимірювати показання. 99,71. Практично такий самий, на 1% різниця. Ну що ж, на цьому все. Рекомендую такий пульсоксиметр для покупочки. Я думаю, він буде не лишнім в вашій аптеці. Тим паче в наш час. Якщо відео було корисне, не забуваємо за лайки і підписку. І сподіваюсь, що ми ще зустрінемося на моєму каналі.